Пане Зеленський, дякуємо за це інтерв'ю. І я завжди дуже вдячний, коли журналісти, вони приїздять. Не тому, що я якась особа, просто дивляться, що відбувається. Не тільки поговорити з президентом, а поговорити з людьми, з знімальною групою, з усіма людьми, які на вулицях, на фронті бажано. Ви сказали про ваші роботи в Бучі, Ірпені, Бородянці, і це дуже важливо. І я вам за це дуже вдячний. Давайте поговоримо, до речі, про голод. Путін припинив участь у зерновій ініціативі, він почав бомбардувати Одесу і веде себе дуже вороже. І зараз колишній президент Бразилії, він зустрічається у Санкт-Петербурзі з Путіним, спілкуються. І скажіть, чи ви очікуєте, що Путін, можливо, якось змінить свою позицію, щоб уникнути світової кризи продовольчої? Це історія про те, що ми з вами говоримо про виживання світу, про голод, про реальний соціальний хаос, який може бути через непостачання агропромислового продукту. А для нього це тиск, перш за все, це гроші. Блокування нашого зерна – все дуже просто. Він продає своє. Він уходить від конкуренції і збільшується ціна на його товар, тому що вона стає отакою ексклюзив на крові, я би так сказав. Тобто це прагматика людини, яка не поважає міжнародне право, або які дають можливість сьогодні право це не поважати. Наприклад, ви самі кажете про керівництво Бразилії. Ми дуже зацікавлені, щоб Бразилія була в формулі миру. І, до речі, Бразилія підтримує, і на рівні зараз радників була вже зустріч в Данії, в Копенгагені. Зараз в Саудовській Аравії планується друга зустріч. Я радий, що там буде присутність Бразилії. І в цілому потім ми вийдемо на саміт формули миру. Там важливий пункт. Там є важливий пункт – харчова безпека. Харчова безпека сьогодні суто через зерновий Чорноморський коридор є живою або є заблокованою. Заблокованою. Оці судини блокує Росія. Ніхто інший. Ні погода, ні Туреччина, ні якісь зриви, ні якісь умови, санкції, тощо. Нуль. Одна людина, яка блокує Чорноморський коридор. Блокує погрозами, пострілами, блокуваннями військовими кораблями тих чи інших просторів не своїх територіальних вод. Тобто порушуючи все. З Генсеком ООН і з президентом Ердогана втрьох, що буде діяти ось так, ось так і ось так. Ні ООН, ні Ердоган нічого не порушив. Але він вийшов. Тобто привід для того, щоб заблокувати це, йому потрібен. І все одно який. Він отримує відповідний результат. Перший – позбавлення конкурента. Світ отримує більш дорожчий дефіцитний продукт, а він зможе маніпулювати, він може впливати на ті чи інші африканські держави, азійські держави, латиноамериканські держави, тобто де людям потрібен цей товар. Це перша історія. Друга частина, я не говорю, що все це поза міжнародне право, блокування, тощо. Ми вже забули, з Росії не існує міжнародного права, де Росія на сьогодні є суб'єктом. Гуманізму немає, права немає, для нього все те право сили – це єдине, яке у нього є. Тому на право сили є відповідні дії. Перше, міжнародне право, Організація Об'єднаних Націй, Туреччина повинні тиснути. Інші країни, які страждають через цей голод і вибух голоду, повинні також тиснути на Путіна, і не тільки політично, і економічно. І тому потрібно тиснути і бути, як я вам сказав, на силу, відповідати силою. Третя історія. Чи це адекватно, що людина стріляє по портах? Давайте просто поговоримо про це. Тобто він не може окупувати ці порти. Тобто це не воєнні дії, це навіть не про війну. Тобто він не може висадитись у нас в портах. Неможливо. У нього немає спроможності.
Ми просто потопимо весь його флот, якщо він підійде до нас так близько. І він це прекрасно знає і орієнтується. Тобто він не може окупувати. Тобто це не військова ціль. Він стріляє по Одесі, по портам і по центру, історичному центру. Тиждень тому знов церква, знов повністю зруйнований, попадання знов спеціальне. І тут ви повинні відповісти собі на запитання. А для чого? Це не про зерно. Не про зерно. Тероризм, терористичний акт, щоб тероризувати населення, яке здасться, яке зламається, яке не витримає і яке буде жити, щоб не жити просто в темряві, тому що він б'є по енергетичній інфраструктурі України. Тобто, чи адекватна ця людина? І це важливий момент. В відповідях на ті чи інші питання, коли ми дійдемо, я впевнений в нашому розмові, ми доходимо іноді до аспектів, про які говорять інші журналісти, зрозуміло і справедливо піднімаючи тему, а чи будуть ті чи інші зустрічі з Росією, чи до чогось це... Люди повинні зрозуміти, а якщо все ж таки Україна абсолютно права, і вже велика частина світу також рухається в цьому напрямку, що він неадекватний, то до чого все це призведе? Він дійсно неадекватна на сьогодні людина з своїм оточенням, в якому люди заробляють великі гроші на ось таких блокуваннях, на ось таких процесах. Дуже прагматичне коло людей, яке в цьому живе, і поки війна, вони заробляють великі гроші, але він радикально налаштована людина на знищення просто людей в Україні. І це його перший крок. Наготовий, якщо б Грузія стояла скільки можна, якщо б це було можливо, у них були б такі ж страждання. Такі самі. Просто вони менше. Такі самі. І тому Україна в глобальному тероризмі, який Путін розповсюджує на нашу землю, ми перші. От в цьому глобальному тероризмі. І далі він піде. Далі він піде. І ось що з зерновим коридором. А Україна дуже чітко сказала, ми готові йти коридором. Наші компанії українські, ну а що їм робити? Це їх життя, це їх бізнес, це їх виживання і їх вибір. Вони готові брати на себе ризик і йти. А нам для цього є відповідні речі, які можуть захистити або знизити ризик знищення відповідних цивільних торгівельних кораблів. Ми готові йти цим коридором. І такі речі ми зараз обговорюємо з партнерами. Майже через півтора роки війни ви досі отримуєте багато підтримки від інших країн. США буквально вчора об'явили про черговий пакет допомоги більш ніж на $400 мільйонів. Але чи досить цього? Я думаю, поки у людей є якийсь фактор об'єднання, є шанс на відновлення миру, і є шанс, що не буде Третьої світової війни, а це просто буде узагальнення смерті на землі. І такий, знаєте, фундаментальний монумент саме смерті, а не життю. І тому ми всі боремось за життя. Тут, в розмові, на полі бою, передусім, і кожен на своєму континенті. І тому так важлива допомога, вона різна. Вона ось така інформаційна, вона доносить правду, ця допомога. І дуже важливо бути справедливим в допомозі. Знаєте, коли кажуть, Америки дуже багато в цій ситуації, в цій війні, і це війна Америки проти Росії, ні, це брехня, і це також узагальнення. Це знов-таки просто для того, щоб поставити якісь питання і щось відповісти. Ні. Ви сказали, чи достатньо допомоги. Так ось, чому так багато Америки? Бо вона більше всіх допомагає. І в цьому є справедливість.
Коли Америка нам давала мало, я справедливо. Всі бачили, як я звертався до Байдена, до Конгресу і говорив, ви нам не допомагаєте, допоможіть, ведіть превентивні санкції. А якщо сьогодні і весь цей час війни Сполучені Штати є лідерами допомоги, то це не значить, що це їх війна. Ні. Це значить, що вони лідери допомоги. І це дуже важливо. І дуже важливо бути чесним. І тому чи достатньо допомоги? І я вам скажу, якщо б війна закінчилась, достатньо було б. Поки йде війна, нічого не може бути достатньо. Це говорить про те, що щось не вистачає. Допомога, вона також різна. Це не тільки зброя. Зброя, інформаційна війна, про що ми зараз з вами вже почали говорити. Гуманітарна допомога – це важливо, щоб допомогти людям, підприємцям, які працюють, щоб потім дати заробітну плату нашим військовим своїми податками. Це платники податків, і вони їм потрібна вода чиста, їм потрібна енергетика після блекаутів і ударів дронами, і по нашій енергосистемі. Тобто допомога достатня буде, коли ми закінчимо війну. Але потім почнеться інша війна, і це факт. І так важливо, щоб ми перемогли, щоб була емоція перемоги. Вона важлива для світу, що світ не просто так допомагав, щоб вижило населення України і щоб Україна захистила ці цінності. І потім буде великий, скажімо так, момент психологічних травм, втрачених життів, втраченої роботи, дітей тощо. І тут також потрібна буде допомога. Вона буде інша. Вже буде питання не зброї. І може буде не так актуальне питання фінансів. Буде потрібна фахівна, буде потрібно робочі місця, буде потрібна психологічна підтримка, допомога, буде потрібна політична допомога, тому що відновити руїни, які принесла Росія на нашу землю, відновити це все і ресурс, і час, і люди. Дуже важливе. А тепер щодо проксі війни, яку Росія веде майже 30 років у Сирії, з сирійським режимом це відбувається. І ми говоримо навіть про міні-Алепо, які зараз маємо від Росії, які нагадують сирійський досвід. Скажіть, бачите ви подібності того, що відбувається в Україні, з тим, що відбувалося у Сирії? Чи не може статися з Україною те, що з Сирією? Не може. Не може. Путін не проживе стільки років. І він в цьому темпі, в якому він воює з нами, він в цьому темпі не воював в Сирії. І хоча там страшні страждання і руйнації, але це інша війна. Не зменшуючи біль, я це говорю, біль у тих сімей, які в Сирії втрачали своїх близьких. Будь-яка війна – це страшне горе і трагедія. Будь-яка, якщо навіть вона йде 3 дні. Хтось в ці 3 дні втратив все. Тому я не порівнюю, я порівнюю об'єм застосування повномасштабної агресії Росії, як і в Україні, і те, що відбувається в Сирії. Вся армія Російської Федерації бореться сьогодні з Україною. Вся армія прийшла на нашу землю. Костяк цієї армії був максимально знищений українською армією і українським народом на фронті і на вулицях. Як це відбувалося з перших днів окупації. Тому трішки різні речі. Я не вважаю, що світ так об'єднався навколо сирійської трагедії. І я вважаю, що це була помилка. І це завжди велика помилка, коли світ вважає, що війна десь далеко. Я не вважаю, що це мій героїзм в тому, що я об'єднав країни, які нам сьогодні допомагають. Ні, я вважаю, що це кожна людина в нашій державі на своєму місці зробила щось,
щось дуже важливе в дуже важливий момент. Це і бажання, і співпадіння, і наша відданість, абсолютна відданість. Свобода або смерть. І саме так. Це такий вибір. І тому він не витримає, 30 років його не буде, він помре, це зрозуміло, абсолютно, але і 10 років він не витримає. Він не та фігура вже. Всі їх дії на полі бою говорять про те, що на сьогодні Росія не спроможна окупувати Україну повністю і знищити нас. Їх бажання ті самі. Але глибоко в душі всі вони вже усвідомлюють, що вони не спроможні більше. Вони не спроможні, так вийшло. Вони були спроможні на початку цієї війни. Їм здавалося, що вони зроблять, а ми щось таке зробили всередині держави і зовні, що ми змогли стати міцнішими за них. І тому вони розуміють, що зараз це неможливо. Вони з цим можуть повернутись до окупації України? Так. Їм потрібно для цього видох? Так. Їм потрібен час, щоб знов накопичити сили? Так. Їм потрібен цей час, щоб, накопичуючи сили, зняти санкції і отримати підтримку хоч десь, політичну підтримку, хоч десь у світі? Так. І на все це потрібно буде, щоб Україна мовчала. Україна не буде мовчати весь цей час. Україна буде діяти. І я вважаю, що наше покоління, я не про вік, я говорю про покоління цієї війни. Ми всі, хто всередині цієї війни, ми є ядром цього покоління. Поки ми живі, ми не дамо їм стати такими міцними, якими вони були. Країни Південної Америки мають різний політичний ландшафт і позиції. Який меседж ви хотіли передати президентові Лулі, бразилійцям стосовно боротьби проти російської агресії, позиції проти російської агресії? Я вважаю, що це найголовніший меседж. Я не хочу комусь щось доказувати. Правда на нашій стороні, тому я настільки впевнений в цьому. Все, що я хочу, щоб люди в Бразилії просто нас почули. Не чули нікого. Треті сторони, будь-кого, кому вони довіряють або навіть довіряють. Ні. Хочуть знати, що в Україні? Нехай приїдуть, подивляться. Хочуть розібратися, хто винен в цій війні? Нехай самі аналізують. Аналізувати – це не слухати когось, а це послухати всі сторони і проаналізувати. Побачити, що тут, які у нас люди. Дати можливість президенту цієї держави. Я дуже проста людина, поспілкуватись. Я дуже хотів, щоб ми зробили зустріч з латиноамериканськими країнами, з цим світом, безпосередньо з Бразилією, з суспільством. Я був готовий прилетіти тощо. Поки що не відбулось такої зустрічі. Я вважаю, що це помилка. Ви ж знаєте, той, хто хоче знати, він буде знати. Той, хто дійсно хоче розібратися, він розбереться. Той, хто хоче щось вивчити, порівняти, він відкриє книжку. Він зможе це зробити. Трішки часу. І не вірити в ту чи іншу дезінформацію. То повір собі, своїм очам і своєму мозку. Не треба політики в цьому. Просто повір, це війна. І ось що я хотів. Мій меседж один. Ви знаєте, у нас в часи моєї юності були дуже популярні мої батьків тощо бразильські серіали. І це було дуже популярно, дуже популярно. Велика кількість їх були мексиканські, були бразильські. В цілому ця драма.
драма, сім'я, цінності. Як ви думаєте, чому бразильська історія і інший континент, чому вона так була тут популярна? Ну, тому що ми не такі різні. Люди це дивились. Люди дивились про сім'ї, про розлучення, і про шлюби, про дітей, про хеппі-енди всі чекали, але були і втрати. Тобто історія, цінності у нас схожі, у нас спільні. Ми всі радіємо дітям, народженню дітей. Ми всі щасливі, коли у нас всі здорові в сім'ї. У нас велике горе, коли ми втрачаємо будь-кого з наших близьких, рідних, з наших друзів. Ми боремося сьогодні за це. Але це, на жаль, не бразильський серіал. Це українська реальність. Я просто хочу сказати людям, що відстань між нами менше, цінності у нас однакові. Я просто прошу людей Бразилії розібратися з цим для себе в голові. І щоб ця війна не була так далеко від вас, вона не так далеко. Сучасні технології вже сказали, сьогодні війна тут, завтра в іншому місці. Вчора війна в Сирії, і ми всі так дивились, сказали, да яке горе, просто качали так головою і все. Ми всі винні, ми всі нічого не робили. І це абсолютна правда. Нічого не робили, щоб запобігти тому чи іншому режиму, тієї чи іншої трагедії. Не робили. Те, що ми не допомагали комусь, це не значить, що ми хороші, а хтось поганий. Ні. Робити – це не мовчати. Робити – це діяти. Робити, що ти можеш. І тому ось вам Сирія. Де Сирія і де Україна? У війни немає відстані. А Росія що там присутня, що тут веде війну проти нас. І тому не треба думати, що ми так далеко один від одного. Ви говорили з президентом Лулою ви говорили під час G7 засідання у Японії. Чи маєте плани ще раз з ним зустрітися? Я хотів би. Я йому говорив відверто. Я дуже хотів би з ним зустрітися. У нас була розмова в відеоформаті, коли він був обраний на посаду президента. Я хотів би. Ну, дивіться, це такий формат. Народ обирає президента. І для будь-якого лідера іншої держави голос цієї держави – це президент. І ми повинні на рівні президентів говорити, тому що якщо ми не зустрічаємось з президентом, це говорить про те, що щось не в порядку між нашими народами. І я не розумію, чому ми не зустрічаємось. Це неправильно. Це неправильно. Я не хочу говорити, обставини винні, ми винні. Давайте не звертати на це увагу. Війна, він не міг сюди приїхати, я його запрошував. Дивіться, я відкидую всі обставини. Я кажу, як було раніше, так було. Я кажу просто, сьогодні я зацікавлений говорити з президентом. Він не може через безпекові умови приїхати до нас? Добре, я приїду до нього. У мене немає з цим проблем. У мене є проблеми тільки з часом. На все це так, є проблеми, бо війна тут. Саме тут, а не на іншому континенті. Але тим не менш, заради того, щоб почув він і почуло ваше населення, бо формує думку населення лідер, якого це населення обирає. І це важливо, щоб лідер почув мене, щоб ми домовились. Домовились, що ось в такому правдивому інформаційному просторі будемо жити далі. І тоді і стосунки між нашими державами будуть тільки кращі і міцніші. А в цьому, я впевнений, наші народи абсолютно зацікавлені. Тобто, якщо ви отримаєте, скажімо, офіційне запрошення від Лули, ви до Бразилії відправитесь? Так. Так, якщо в цей момент не буде найгарячіший момент на полі бою, бо саме моя держава для мене пріоритет. І якщо у мене в цей момент будуть умови і можливості виїхати, так, я це зроблю. Як я це робив, і дуже важливо, і до Сполучених Штатів, і до Європейського Союзу, країн Європейського Союзу,
і до Європи, до Саудівської Аравії, до Японії. Я робив дуже важливі конкретні виїзди. Для мене дуже важлива Латинська Америка, безпосередньо Бразилія і інші країни. Я б хотів би, якщо я отримую запрошення, я буду. А якщо Лула допоможе мені, бо це складний для мене шлях і час, допоможе мені під цей приїзд зробити ще зустріч із іншими представниками Латинської Америки, ми можемо всі зустрітись в Бразилії, будь-де, то це також допоможе дуже сильно світу в тому, щоб наблизити мир, а Україні, щоб вона була почута і підтримана цим континентом. От відверто, якої підтримки ви потребували б від пана Лули зараз? Якщо б ви зараз до нього звернулися, от що ви хотіли б, щоб Бразилія? Дуже конкретні речі. Перше, об'єднання Латинської Америки і можливість нам зустрітись і спілкуватися. Це політична підтримка. Друге, є злочин агресії проти нашої територіальної цілісності і суверенітету. Я знаю, що Лула і суспільство підтримує український суверенітет, територіальну цілісність. І тому в цьому аспекті його підтримка. Третє – це зернова ініціатива – доєднатися до формули миру і допомогти Україні, а значить допомогти іншим державам, які потребують боротьби проти голоду. Це дуже актуальні речі. Гуманітарна допомога, якщо може серйозна, не просто політична, не просто якось там трішечки, а якщо хоче і може допомогти, потужно гуманітарна. І тут знов-таки є конкретика. Бо що скривається за словом гуманітарна допомога? Наприклад, демайнінгова кампанія, проблема розмінування. Нам потрібно багато техніки, щоб наш фермер не боявся, що він загине на своєму полю, де зростає пшениця, тому що воно було заміновано Російською Федерацією. Тому ось така відповідна техніка. І ось такі аспекти. Не більше того. Не більше того, я не збираюсь просити Лулу про зброю. Для чого мені це робити? Я знаю, що він мені її не дасть. Відповідно до бразильської політики нейтралітету щодо глобальних конфліктів, пан Лула де Сілва чимало разів казав, що необхідно досягнути миру дипломатичним шляхом. Чи вважаєте ви, що у цей момент це можливо? Якщо Росія вийде з нашої території. Якщо Росія вийде з нашої суверенної території, включиться дипломатія. В якому це форматі буде, це на сьогодні вже не важливо. Це найшвидкий момент, найшвидший момент, найшвидший формат. З усіми поїздками, які ви провели у пошуках підтримки, ви отримали чималу допомогу від країн Європи, і іноді, можливо, відчуття є таке розчарування, що досі дуже далеко до завершення війни. Чи відчуваєте ви якесь спустошення емоційне через те, що все затягується? Це непросто і боляче, коли гинуть люди, ми втрачаємо. Втрачаємо, як правило, напевно, найгероїчніших людей. Все ж таки, тому що вони першими були в цій війні. І вони були через свою волю на фронті, через свій дух. Не всі вони військові. Це абсолютно різні люди, які з початком війни кинули все своє життя цивільне. Пішли захищати свій дім, землю, Україну. І боляче, тому що ти розумієш, саме на таких людях будуються держави. Найбільш патріотичні, найбільш мотивовані, найбільш потужні і розумні люди. І, як правило, так не тому, що в мене є повага більше до молодих людей, ніж до людей у віці. Ні, мені просто все одно найбільш потужні на війні люди
молодого віку. Все це пройти, на це потрібне здоров'я. Потрібне здоров'я. І тому, коли ти втрачаєш таке потужне покоління, розумних, сміливих і патріотичних, чи тобі не боляче? От боляче. Тому що ці рани не загоюються, і ця дірка в тілі України, вона нікуди не дінеться. Нікуди не дінеться. Так швидко і в такій кількості такі люди не з'являться в Україні. Всі наші втрати будуть бити обов'язково, на жаль, але обов'язково будуть бити і по нашому розвитку. Тому що такі люди є двигунами будь-яких прогресів. І на війні, і в мирі. Бо це і є мотор держави, серце. І тому це боляче. Боляче дивитись на їх батьків. Дуже сильно боляче, тому що, який сенс жити батькам? Тому так важливо ця перемога для цих людей, для цих батьків, для тих, хто загинув, для всіх нас. Так важливо. Бо інакше ми воювали за цінності, а не досягши цього захисту цих цінностей, втратили таке цінне покоління. І тому, розумієте, буде в мозку кожної людини, у нас буде колапс. У мене точно. Я все ж таки вважаю, що ми всі це зробили, і нам потрібен бажаний результат. І ми повинні цього досягти. Тому з цим білем, разом про який ви говорите, разом з цим білем йде поруч і таке бажання сильніше. Бажання сильніше, ти забуваєш про такий біль. Мені здається, приблизно так. І я в це дуже сильно вірю. Пане Зеленський, якщо вам можна було зараз передати короткий меседж президенту Бразилії Лулу де Сілві, що б ви йому зараз передали? Кожна людина на землі повинна зробити хоч щось, щоб не було війни на землі. Кожен лідер на це спроможний. Я вважаю, що Лула може це також зробити. І мені здається, що зараз такий відповідальний час для кожного лідера, коли треба підтримка миру. А це значить запобігти війні, розв'язаній Російською Федерацією. Мені здається, у нього є такий час, є такий момент. Я впевнений, що він повинен задіяти всі свої спроможності, можливості, щоб все ж таки наближати мир. Кожен лідер в світі, тому він і лідер, несе відповідальність за те, є зараз в світі війна або немає війни. Thank you so much. Thank you so much. Дуже дякую. Дякую. And I would like to thank in Portuguese. It's Хочу muito obrigado in Portuguese. сказати ще й португальською «Muito obrigado». Obrigado.